вибирають собі дівчину гарну. Оце таке село Славута. О, місто. Місто ж, Славута. Може, тут така дівка гарна є? Воно дві скільки на виденні дівчат. Тарас, вибирай, яка ти підходить. Де що робиться? Нашої красивої перлинки. І я вже трошечки про вас знаю, але думаю, що краще всього знає ваш керівник Майя Сайпель. Коли в нас діти приходять, ми вчимося гукати. Просто гукати. Тому що міські діти, вони трошки такі закомплексовані в плані того, що їх завжди обмежують в тому крикові. І ми тако, наприклад, ми всі імена спочатку згадуємо, як нас звати. Ми кажемо Софія! Давай! Софія! Софійко! Софійко! Лила качка по воді, несла яйця золоті, по одному золотому, а ти качко, йди додому. Все, Софійка, вставай, будеш зайчиком. Пам'ятаєте всі про зайчик? А ні, ходи, Соєнько, а ні, вискочити, а ні, ходи, Соєнько. Так вплинули, що я вчусь на фольклористку. А де ти вчишся? В Києві. Ну, мені було це дуже цікаво, бо я то люблю. Я навіть хочу поступати на фольклористику, на фольклор. І хочу стати майбутньою фольклористкою. А Лера взагалі від своєї прабабусі да. Записувала. Про бабусі? Так. І вона ще є? В неї дуже співає. Прабабуся є? В неї всі співають. Чи це були записи? Бо прабабуся? Ні, ні, є досі. Прабабуся? Вас скільки зараз років? 93. О, бабця Зоня її. То дивись, а тобі скільки зараз? Мені 14. 14. То через 80 років ти маєш ще краще співати, ніж твоя прабабуся, ти зрозуміла? Та пісня з якого села? Я не пам'ятаю, з якого села ти співала? Це Ніколаєнко Галини Володимирівни вибрали. А, це з Романівки. Да. Угу. Ой, шом-шо по долині, там що мехка рибу ловила, що зловила, те й пропила. Доня, щоб не купила, ой, жди, доню, до соботи, бо де, щоб башечу бути. Ждала, доня, до соботи, нема, щоб башечу бути. Або мені щоб окрайте, або мене замуж віддайте. Віддамо. В нас все, що ви бачите на нас, це все Славутський район, але є оригінали, а є вже просто репліки. Це мамочки тут поприходили? Це всі мамочки, але чекайте, вони просто поприходили. Вони поприходили, бо діти погано себе ведуть на так, заняті. Так.
діти чи... їх сюди привели? Спочатку ходив мій син, йому вже 26 років, 23 роки. І потім Майя позвонила, нам треба маленьку дівчинку, Лілі було тільки 4 роки. У мене дівчинка 9 років, так стало, що ми приїхали з начого міста. З якої начого? Ні, з Києва. Так, склались, так. Таке іначе місто, я тільки сьогодні звідти. І в нас сусідка займалась в перлинці, і в мене дитина побачила, почула цей спів, це все, і все. Я не спіла записати свою бабу, яка дуже багато співала. Просто весь час. Ми там сіянку плетемо в такі вінки, баба співає там, до корови співаємо, до вигон корову женемо, теж співала. Якби, можливо, хтось мені просто наспівав саме ту пісню, то, можливо, би я її підтягнув. Але ще ніколи, я пам'ятаю зміст тих пісень, і коли я з дітьми дуже намагаюся час, ну, просто прошуся, що візьміть мене з собою в експедиції, а раптом я десь почую ту пісню, яку моя баба співала. Я теж, я сільська. Сільська? Ми в селі живемо, так. Я Оліна мама, дочки. Їздите із села? Їздимо, так. А де, звідки ваше село? Крупець, рядом. Це скільки? Близенько, 7 кілометрів до Славуту. Я вже теж 6 років, в мене двоє діток. Це старший хлопець, в мене вже випускник майбутній, і Софія. Ага. Троє діток, а те тройко. Третього немає. Ліза, підніми руку, ногу. Ага, Ліза. Оля. І ще є Потап. І Потап. Ну тут нема. Ліза, Оля, щось ви не схожі. Вас не поплутали, може... За що вони з моїм сином схожі? Оля, просто вчиться. Ойра, раз, два, три. Складаємо сценарії, то всі, от бачите, Славутського району, дівчата. От Оленка наша з Києва. Так, клопка в сценарії, бо в нас завжди імпровізація, ми кажемо, імпровізація – це наше все. І коли складаємо, ми тако збираємося, я кажу, так, як в вашому селі говорять? От якби я хотіла сказати таку фразу. Нас так говорять, а ні, в нас колію випасають, а в нас колейку кажуть, в нас колейку женуть, а в нас там череду. Ми так, дівчата, які вибираємо? Ну давайте, які краще, в колейку, добре. Далі, наступна фраза, дивіться, я би хотіла, щоб я отут так сказала, а як в вашому селі кажуть? І кожна починає говорити, в моєму селі так. Ми не любимо сцену, чесно скажу, ну чогось так... Любимо більше. Так. Ми більше любимо так на природі виступати. Коли ми робимо концерти на природі, ми можемо навіть босі виступати, там розулись, от посуденьки під вишнею ми робили, правда? Гарна була погода, ми можна собі на травишці на подвір'ї. Вилізти. Це люди просто бачили, як це відбувалося в традиції, тому що зараз дуже часто фольклор переносять на сцену і штучні умови, і ти все одно розумієш, що якось потрібно робити якусь інсценізацію на сцені. Ну, бо сцена того вимагає, особливо коли ти виступаєш на великій сцені. А коли ми робимо отакі просто на природі, просто небо, якісь свята, от, то ми розуміємо, що там ми можемо собі не робити ніякого сценарію, а проводити в традиційність. Ось дівочка, попова дочка, йо неділю встала, віночок сплітала. Вийде дівочка, одягне віночка, на одною, на другою, а на третій раз вибере є з нас. Колесличко твоє, не так легко, як ти сам.